колаборанти, шпигуни, зрадники держави. Тут утримують всі, хто за власним бажанням погодилися на співпрацю із окупантом. Серед них і Юрій. Йому 31 рік і наступні 15 він проведе за ґратами. Уродженець Одеської області. Засуджений за статтею 111 частиною 2 Кримінального кодексу України. Юрій розповідає, самотужки шукав вихід на російські спецслужби і знайшов. Це було руководство Донецької республіки з пропозицією виїхати, з пропозицією почати співпрацю. Починалося з соціальних сітей, ВКонтакте. Засуджений каже, від окупантів постало завдання – стати навідником-коригувальником. Виїхати, зібрати дані по кількості воїнських частин, личного составу і воїнських підрозділень. Я передав це, і по різним комплексам, там, С-300. За свої дії Юрій вимагав у російської сторони лише одне. Щоб допомогли потім виїхати на територію Російської Федерації. Крім цього, чоловік погодився співпрацювати і після виїзду, а також прийняти присягу так званої ДНР. Про це йдеться у матеріалах справи засудженого. Мені пообіцяли, що повністю допоможуть з оформленням громадянства на постійне місце жительства, все як положено, тобто стати повноцінним громадянином Російської Федерації. Виїхати Юрій планував через зелений коридор на території Запорізької області, який у 2022 році був ще відкритим. В іюні місяці я виїжджав, вже почав їхати на Запоріжжя, щоб використатися даним коридором. Уже непосередньо на даному коридорі вже представники служби безпеки задержали. У суді свою провину Юрій визнав. Ви не шкодуєте про свої вчинки? Ні. Ви і продовжували свою справу? Співпрацю? Так. Да. Засуджений на 15 років за державну зраду і 56-річний Дмитро. За проханням чоловіка його обличчя не показуємо. Уродженець Кіровоградської області. До повномасштабної війни працював у Росії. Засуджений за статтею 111 частиною 2 Кримінального кодексу України. Півроку Дмитро фіксував об'єкти інфраструктури та розміщення військових частин. Заради грошей чоловік відправляв ці матеріали окупантам. Втім, свою вину зрадник не визнає. Мовляв, світлини самі з'явилися в його телефоні. У мене у телефоні було відео «Знаменський вокзал», я просто скрізь нього проходив. Якось так вийшло відео. Дмитро каже, з РФ не співпрацював та зрадником себе не вважає. Втім, не приховує. Якщо б окупанти все ж таки запропонували вигідні умови, погодився б вербувати людей. Тобто ви входили, зазивали? Так, да, я був вепагітатором, на це я згоден. Колонії утримують засуджених різних за віком, місцем проживання та професією. Але об'єднує їх одне – вони добровільно перейшли на бік Російської Федерації, розповідає начальник оперативного відділу Кам'янської виправної колонії номер 101 Нікіта Завгородній. Загалом на даний час в установі перебуває чуть менше 150 осіб, всі засуджені за злочини проти основ національної безпеки. На даний час ми знаходимося в так званій житловій зоні, де знаходяться сектори з засудженими різних рівнів. День для ув'язнених розпочинається о 6 ранку. Далі – зарядка, прибирання, робота у промзоні, а також виховна робота. Король Степан Золотарій дарував гетьман разом з іншими атрибутами влади печатку зображення постаті козака у високій шапці. А це їдальня колонії. У ній тричі на день харчуються засуджені. Тут можна подивитися і на меню. Сьогодні за розкладом на обід каша пшенична та борщ. Скажіть, будь ласка, що сьогодні на вечерю? Каша перлова, рибні котлети, чай, хліб. О 10-й лунає відбій. Це у нас кімната, де безпосередньо засуджені відпочивають. Тут є в кожного своє спальне місце, воно підписано, у кожного є тумбочка для особистих речей.
Навіть попри довготривалий вирок, засуджений Юрій своє ставлення до дій російської армії не змінив. А ракетні атаки виправдовує так. Росіяни ніколи цим не займаються. Я маю до того, що просто так наводити по жилим кварталам ніхто цим займатися не буде. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.